Ці незграбні та важкі конструкції, які зараз важко назвати гойдалками, пам'ятають усі мешканці району. Вони згадують, як на свята їх вивозили на площу, згадують і колесо огляду, і те, яким парк був колись – гарним і приємним місцем відпочинку. Часта недбалість перетворила його на звалище і місце паломництва наркоманів та алкоголіків. К сожалению, из культурного отдыха здесь остался только небольшая детская площадка и часть территории пляжа, на которой, собственно, и приходится отдыхать. Все остальное – это всякі півнушки, рюмочні. Влітку наливайки виростають тут, як гриби, розповідають місцеві. Виконуючи обов'язки директора парку, каже, що зробити з цим нічого не може. А поставити столи може будь-хто. Було два підприємця в 2015 році. Вони знаходились, один в районі пляжа, другий знаходився внизу. Кому вони платили, питання? За що? За землепользование. Они не платят за землепользование. У нас нет такой возможности выставить им договор. На каком основании были они там? Кто им разрешил? Вы вызывали милицию? Мы можем вызвать милицию, только чтобы они проверили их деятельность. А именно торговля спиртными напитками и пивом. Мы вызывали милицию. Ми визивали управління торгівлі. Усе через те, що землі у парку офіційно немає. На сьогоднішній день вона не виділена, тому парк може тільки наблюдати і намагатися щось зробити з цим самозахватом, який тут регулярно відбувається. Крім всього прочого, тут існують проблеми, які потребують просто катастрофічного швидкого реагування. Це розрушення конструкцій ограждаючих, які на території знаходяться, розрушення дитячих комплексів, які там совєтського часу ще сюди були перенесені. Вони, власне, представляють загрозу життя і здоров'я наших дітей, які тут регулярно гуляють. Усі ці проблеми активісти наочно продемонстрували виконавчій владі на прогулянці парком. Справа в тому, що цього року на реконструкцію парків виділили небувалу суму – 120 мільйонів гривень. Придніпровському з них дістався мільйон. І використати його хочуть якомога ефективніше. Перш за все, вони будуть направлені на розробку проєкту реконструкції парку. Тому мільйон – це, мабуть, ще й не така велика сума для того, щоб зробити проєкт. Тому що без проєктно-кошторисної документації сюди міськрада не дасть ні копійки для їх освоєння. Я думаю, що десь 3 роки потрібно для того, щоб парк став досить комфортною зоною відпочинку. Подібну прогулянку парком вашого району можна організувати будь-коли. Не знаєте, з чого почати? Організація «Громадська взаємодія» обіцяє допомогти. Сопроводимо це таким образом, що можна буде достати і подивитися, які документи є, які либо есть, либо которых нет, но они должны быть. И потом уже вместе с жителями будем думать, что мы можем в этом отношении сделать, для того, чтобы реанимировать этот парк как парк и ввести в его уже более в законодательное поле. Під лежачий камінь, самі знаєте, Придніпровський парк тому яскравий та надихаючий приклад. Завдяки активним та небайдужим мешканцям справа рушила з мертвої точки і парк отримав реальну надію на нове життя. Анастасія Гречникова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.